Вітаю, ви на телеканалі «Правда», тут Львів, і це програма «Медексперт». А отже, час дізнаватись нові історії порятунку українців, а також корисну інформацію від наших медиків. Сьогодні поговоримо про важливість молочних зубів, а також як лікарям вдалося поставити на ноги хлопця після ДТП. Про все це та більше дивіться далі у програмі. Поставили на ноги після ДТП. Львівські медики допомогли 17-річному хлопцеві з ушкодженням хребта. Чому молочні зуби важливі? Пояснення фахівця. А ви знаєте, наскільки важливі молочні зуби і чому за ними потрібно ретельно доглядати, навіть якщо вони все одно випадуть? Саме вони беруть участь у формуванні правильної структури щелепи та стимуляції росту кісток, розвитку мовлення, жування, харчування, і це ще не все. Тож далі ви почуєте відповідь на часте запитання, яке хвилює батьків, а також фахівець розповість, чому молочні зуби такі важливі. Дивимось. Навіщо лікувати молочні зуби, якщо вони все одно випадуть? Найчастіше питання, яке хвилює багатьох батьків. І хоча ці зуби й тимчасові, та насправді відіграють важливу роль у розвитку дитини в цілому. Молочні зуби – це є основа основ, це є формування всього скелету людини, це формування дихання людини. І саме в молочному прикусі формується, як буде відбуватися дихання на майбутнє. Ще одна функція зубів – це тримати ту висоту, яка потрібна для того, щоб розвиток черепа був симетричний. Мозок, насправді, він ж не бачить, що в порожнині рота. Його зір в роті – це контакти зубів. Коли ми закриваємо рот, ми ж відчуваємо, що між зубами. Відки ми це знаємо? Мозок получає цю інформацію. Отож, якщо би мозок получав правильні контакти, він розуміє, як і коли давати команду на симетричний ріст. Що буде, якщо ми зашвидко видалимо наші зуби? Мозок отримує інформацію, що контакт є, отож треба включити ріст. І якщо, не дай Бог, вийде так, що якісь молочні зуби знизу ще не видалилися, а верхні видалилися, може бути надмірний ріст нижньої щелепи. А це своєю чергою спричиняє неправильний прикус, що тягне за собою інші серйозні проблеми. Всі проблеми, які є з тілом, дуже сильно пов'язані з нашим прикусом, які, здавалось би, на перший погляд, яке відношення зуби, контакти зубів, до нашого тіла, стопів і спини. Ми дуже часто чуємо за те, що є проблема сколіоз, є інші проблеми з стопами. Ми дуже часто ходимо до різних спеціалістів, які, слава Богу, допомагають, роблять і не дають нам зайти в якусь таку територію вже, коли неможливо це провести лікування. І передбачити ці проблеми можна, всього лиш доглядаючи за молочними зубами, в тому числі і лікуючи їх у разі потреби. Перший візит до стоматолога, зазначають спеціалісти, має бути навчальним. І він має відбуватись не тільки тоді, коли вже є проблема, але й для профілактичного огляду. Перший візит мав би бути в період близько 6-7 років. Це для навчання гігієни, але дуже важливо поглядати дитину, коли почали рости перші зуби. Нам потрібно побачити можливість розвитку якоїсь патології і попередити вже на самих-самих початках цього періоду. Звичайно, батьки самі можуть оглядати зуби дитини, тож потрібно знати, які ознаки повинні насторожити та змусити звернутись до фахівця. Якщо ми бачимо, що при посмішці не видно нижніх зубів, нижні зуби перекривають верхні, або нижня щелепа надмірно висунута попереду, потрібно бити на сполох. Треба піти до лікаря, щоб він оглянув і сказав: батьки, ви неправильно подивилися, все там добре, так? Або почав лікування, яке би допомагало. Варто зауважити, що лікування зубів в дитячому віці набагато простіше та дешевше. І окрім того, що молочні зуби формують правильну структуру щелепи, стимулюють розвиток кісток, розвиток правильного мовлення та жування, вони ще й напряму впливають на формування скелета людини в цілому. Тож лікувати молочні зуби потрібно, і це дуже важливо. Нагадую, ви дивитесь програму «Медексперт», і вже за мить ви дізнаєтесь, як, звернувшись до медиків з травмою, лікарі виявили злоякісне захворювання, а також розповімо вам, хто приїхав до Львова допомагати маленьким пацієнтам. Тож не перемикайте.
Другий візит в межах благодійної місії. До львівського Охматдиту знову прибув американський хірург Девід Лоу. Він спільно з фахівцями лікарні проконсультував більше 30 дітей зі складними вродженими вадами, розчиненими губи та піднебіння, судинними мальформаціями та іншими складними вадами. Всі вони потребують пластичної та реконструктивної хірургії, тож попереду заплановані оперативні втручання. Додамо, що всю допомогу дітям надають безкоштовно. Звернувся з травмою, а діагностували рак. У 44-річного чоловіка з Рівного виявили злоякісне захворювання крові після того, як він впав на вулиці. Трапилось це минулоріч взимку. До фахівців чоловік звернувся не відразу, та постійна втомлюваність і біль у спині змусили піти до лікарні. Там йому діагностували перелом ребра та ураження хребців. Це насторожило медиків, так як при легкому падінні навряд чи можна було отримати таку важку травму. Тож після ретельнішого обстеження у пацієнта виявили множинну мієлому. Це злоякісне захворювання кровотворної системи, за якого відбувається пухлинне розростання плазматичних клітин. Відтак на подальше лікування його скерували до лікарні Святого Пантелеймона, де йому призначили кілька курсів хіміотерапії та аутологічну трансплантацію кісткового мозку, тобто пересадка його власних стовбурових клітин. Усе лікування пройшло успішно і зараз пацієнт вдома, а до лікарів приїжджає лише на контрольні огляди. Чоловік досягнув ремісії і готується повернутися на роботу. Львівські лікарі виконали складну операцію та встановили дороговартісну конструкцію для відновлення хребців 17-річному хлопцеві, який на мотоциклі потрапив в ДТП і пошкодив хребет. Як його вдалося повернути до повноцінного життя і хто в цьому допоміг, ми розповімо у сюжеті. Про таких, як Тарас, лікарі говорять, народився в сорочці. Цьогоріч у липні 17-річним юнаком стався нещасний випадок. На мотоциклі він потрапив у ДТП. Мотоциклом їхав додому з день народження і не вписався поверти. Трапилось це практично біля дому, розповідає тітка Ірина. Тарас – сирота, і після смерті батьків вона взяла його та брата під опіку. Сама ж вона виховує ще троє своїх діток. Подзвонив рідний брат, що з ним щось сталося. Коли я вже вибігла, то побачила, що вже в нього така біда. Як наслідок – переломи хребта і ребер, черепно-мозгова травма та інші множинні ушкодження. А через защемлення спинномозкового каналу Тарас перестав відчувати ноги. Хлопчик приїхав до нас в важкому стані, він зразу був госпіталізований в реанімаційне відділення. Він був в свідомості, але в нього були дуже виражені болі в ногах є, і одна з ніг в нього практично що не рухала. Сидітно-стовно в нього був важкий перелом хребта. Допомогти юнаку могла лише складна операція зі встановлення спеціальної конструкції, вартість якої 100 тисяч гривень. Це була непідйомна сила для багатодітної родини. Відтак допомогти хлопцеві зголосилися доброчинці. Ми запланували оперативне втручання, і в цьому оперативному втручанні збору коштів нам допомогли благодійний фонд «Запорука», який платили повністю йому все лікування, всі витратні матеріали, які були потрібні нам на оперативне втручання. Нейрохірурги лікарні Святого Миколая близько 4 годин оперувала хлопця, і все пройшло успішно. Для таких оперативних втручань на хребтів потребуються спеціальні гвинти, які вкручуються в тіло хребця для того, щоб додатково фіксувати. Окрім того, що в нього було стиснення каналу хребта, там, де проходить спинний мозок, ми зробили ще додаткову декомпресію, звільнили повністю весь спинний мозок. І я думаю, що успіх цієї оперативного втручання, що ми зробили, не тільки поставили спеціальні шурупи, гвинти є, а їм зробили, звільнили спинний мозок, який дав можливість відновитися йому повністю і в дуже швидкий час. Вже на наступний день з юнаком почали займатися фізичні терапевти, і він зробив перші кроки. Прийшли реабілітологи, вони правильно навчили його сідати, правильно ставати, правильно робити перші кроки, і тоді стало все на свої місця. То операція поставилася більше нічого. А після операції на наступний день мене посадили, потім мене вивезли на ноги,
Він один якось почав ходити, так? Якось так. На п'яту добу його виписали зі стаціонару, а додому він пішов вже своїми ногами. Додамо, що для порятунку дітей із нейротравмами, пухлинами головного мозку та іншими важкими хворобами потрібен новий дороговартісний апарат нейроендоскоп. Підтримати збір може кожен. Для цього потрібно зайти на благодійну платформу Добро.ua та задонатити будь-яку зручну суму. Далі ви почуєте, яка легенда світової медицини завітала до Львова і для чого, а також як лікарі врятували дитину, яка ледь не загинула через безсимптомний ковід. І про це дивіться у програмі «Медексперт». Коронавірус ледь не вбив 5-річну дівчинку. На початку вересня у дитини раптово підвищилась температура, яку не вдавалось знизити жодними ліками. Коли у неї з'явився кашель і задишка, її оглянула сімейна лікарка, яка зробила тест на ковід. Він виявився негативним. Та стан дитини весь час погіршувався. Задишка посилилась, почалась блювота, а нігті почали синіти. Дитину одразу повезли до лікарні Святого Миколая, де їй зробили рентген. Виявилось, що легені були дуже уражені, через що дитину одразу поклали в реанімацію. Додаткові аналізи показали, що дівчинка перехворіла коронавірусом безсимптомно, а після того з'явились важкі ускладнення. Інфекція настільки вразила легені, що там майже не залишилось здорових тканин. Через критичний стан дівчинка півтора тижні перебувала на апараті штучної вентиляції легень. Понад місяць медики боролися за життя маленької пацієнтки і врешті їм вдалося її вилікувати. Вона одужала і повернулася додому. Він провів тисячі операцій на головному та спинному мозку у Великій Британії та за її межами, написав світовий бестселер, а у нас його називають піонером нейрохірургічної допомоги в Україні, так як ще з 90-х років він ділився досвідом з українськими колегами і продовжує це робити. І все це про знаменитого британського нейрохірурга Генрі Марша. Він вже близько 30 разів приїжджав до України, консультував та оперував найважчих пацієнтів. І цьогоріч легенда світової медицини завітав до Львова уперше медоб'єднання. Цьогоріч він знову ділився досвідом, а зокрема для наших медиків прочитав лекцію на тему командної роботи. До цієї події доєднались усі охочі медичні працівники нашого міста. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Бережіть своє здоров'я, а ми побачимось з вами вже наступного тижня.